Друзья, всем привет! Такая ситуация. Сейчас будем убирать шостого тюленя, уже шостый тюлень. Света нема, а убирать то якось надо. И думаю, попробую от генератора. Багато хто каже, що буде вибивати. Ну, тобто, коли я загоню, автомат не видержав, виб'є. Ну, подивимося, виб'є чи ні. Я думаю, не виб'є, а там хто його знає. Зараз покажу тюлені. Їх тут 15 штук залишилося. Зараз одного виведемо, то буде останнє 14. Я не всіх знімаю, бо на зйомки теж время особо нема. Зараз виберу, та любого виберу. І хочу зважити. Ради інтересу, який був вес, зважимо потім. Коротше, отак. Ось я наготовлю генератор. Ось я наготовив паралізатор. Опа. Все треба, щоб було готово. А, тут длинний провод, дуже. Можна навіть далі генератор віднести. Все, щоб було готово зарання. Отак виходимо із положення. Так. Ага. Це сюди. Вилочку. Його можна подальше. Так. Думаю, достану. А там прив'яжу його. Думаю, достане. Включаємо зарання сюди. То потім запустимо, включимо. Тут теж включимо. Так. І якщо вдруг, ну я загнав паралізатор і вибив автомат, то це ж почнеться концерти по заявкам. Ну, я думаю, ви розумієте, що почнеться. Треба зарані наготовити. Да, Боря? Дуже переживаю. Ася, Боря, де ви є? Ася там. Треба наготовити дідовський паралізатор. Ну, вдруг. Загнав, а воно вибило. Він же начне кардібалети устраивать. Надо резко хватать дедовський метод, щелкати і шмалять. Короче, отак. Що тоді? Будемо виводити. Ще віси треба принести, щиток тут. Короче, цього потру. Взагалі, як відео знімати, время. Трошки більше це все історія займає, так як сам, то ну, не заморачується. Що ви? Вежики дивляться. Пособиралися, дивляться. Де ото я тут заліз. А, ми, напевно, його зараз і этот, і щелкати будемо. Так. Шашельками щелкали, щелкали. А ну, черненьку будем брать. Тікай. Десь. Тікай ты. А ну давай. Ну, ты снимаешь? Уже выйдешь там, открылся, там уже телефоном. Давай, давай. Ну давай витягувати його, так тут. Бо він так не піде. Оце треба зараз буде відкривати різко. Один відкриває, а один потягне, бо він так не вийде. А? Так, друзі, вивели його. Прийшлось заново все переіначе. Yeah.
аж до гудів там. Включив паралізатор, він аж так трохи, як завібрірував, загудів, видать, хороший ток іде. Ну, не одобичний світіч, а хороший. Коротше, сам процес, зараз, дивіться, під відео, по ссылці, також може закріплю в коментарях синю ссылочку, нажимаєте і переходите на те відео, бо таке не можна показувати в відкритому доступі. Ну і також вес. Зважим, теж там по ссылці глянете, бо буде не дуже красиво смотреться ця картина. Ну а ми що, пробуємо, вибиватиме чи не вибиватиме? Якщо вибиватиме, кувалда. А ти він знімай, не тригайся, хорошо? Так, ось нос. Хвостаті! Хвостатенькі! Борька, сідав? Боря, сідав, блін, лапа. Дай ну, дай лапу, дай рапі. Аська, сідав, пліз. Аська, бачите, не научена. Чужу, чужу. Чужу. Де чужу? Чужу. Чужу, де ходить? Ми вон тільки на виставку їхали. Так, все. Вік, що?
От бачите, я к чему. Что я иногда делаю так. Особенно в цьому місті. Потому что буває воно, б'єш, а воно не пробило. От сейчас пробило. Бачите, сейчас ні. Поэтому я чуть-чуть типа як методом продавки. Ну, щоб наверняка, бо у мене було вже не раз. Вроді би я так попробував, починає пекти, а вона здулася, шкура. От, і тоді саме без шкури виходить. А вже потім, як я основну пройшов отак, що я уверен, що дирочка є. І тоді я вже побив отак. А в нас світ дали, то ми зараз крупорушку запустили, гвоздь попався в крупорушку, то прийшлося відволіктись, витягнути гвоздь. І зараз Віка там на крупорушці, поки світ, а я своїм займаюся далі. Ну, тепер після цього упікаємо.
от багато де, даже у нас в Україні, в різних містах, оце вже вважається, ну, даже візьмемо в Сумської області, оце вже хватить, все, хорош, а то перепалиш, давай мить і все, оце отак. А у нас в Харківській області, іменно, ну, де я живу, це називається, ми ще даже не починали упікати, це так. Верхній ажіотажик, а впікати ще треба. А для других, хто робить по-другому, це вже типу як хватить. Ну, зараз його парить, типу, і все. Треба більше води налити, воно буде хорошо скоблитися, так, от зніматися, це буде. Ну, ви поняли, за що я просто не буду скоблити. І типу хорош. Ну, а для іменно мене, я ж кажу, ще даже не починав, це так. Зняв шерсть, пробив шкуру. Етап перший. І далі гоним. Уже поки з наших отих дирочок не полізе жир, не потече. От, бачите, із наших, що ми попробували, пішов жир. Оце вже п'ятно. П'ятно вже сало починає, ну, розплавлятися і оце виступати. Я вам просто на одному місці показав, не буду ж я бігати з камерою зараз вокруг. Ось, і отак треба зробити весь. І потім лью воду, розпалюю і ще трошки. Ну, а це отут, в цьому місці, ось, де я попік, ще чуть-чуть треба і все, і буде отлично. Сало. Отлична шкурка. Ну і вкус взагалі ж другий. Ну я не то, що там кожен робить, понятно, як йому хочеться, але я показую просто, як мені треба. Ну і як я роблю. Не пам'ятаю, який тюлень. Ілі п'ятий, ілі четвертий, то в мене газу було мало, я дуже так не впікав. Ну там хто вже отримав, може кому не така прям розпарена, розпрепарена шкурка попалась, то не обіжайтесь, бо в мене газ закінчився. Сьогодні я повний заправив і навіть кип'яток не ставив, у балон не наливав. Горить хорошо. Ну, повний взагалі. Також купив соломи в тюках сьогодні, 3 тюка.
не мог знайти, поїздив тут, то там було, то там везде об'їздив, нема. Ну, купив три тюка, поки, а там буду шукати, потім де купити. Коротше, далі поїхали. Так, итого, бачите, ще корка, ну вже, ну як, не повністю того, бачите, зараз ще отак маніпуляції, чуть-чуть вода, огонь, і все буде м'яко, і можна мити. Ось оця часть від вух і до задків вже готова, ось підсюдова. Оце ось вже готове. А задки зараз оце я чуть-чуть до роботи, бо тут саме тоньше на задках. А саме більше треба спина і лопатки. І будемо мити. Ну і тепер, друзі, як я мию. Я вже почав мити. Покажу, як я мию. Бо багато спрашують. А як він миє? Ось у мене отака щотка. Це я її вскрив серебрянкою з лаком, щоб не так портилась дерев'яшка. Ну от, гарячої води. Намакую. Спочатку круговим движенням. Вот так вот. Круговыми. Круговыми.
Так. И сейчас получается, я на ней кладу солому, обпалюю солому и потом ще раз обмиваю. То есть це чернова обмивка, а буде ще чистова. Ну, дивимося далі. І не забувайте ставити хвостики вверх. Thank you.
Ну вот, спина, бока готові. И сейчас я делаю что? Вон у меня щиток, оцей маленький, я ложу его рядом и переворачиваю на щит, уже спиной на солому, и опалюю слегонца нижнюю часть, то есть подчеревок, голяшки с той стороны, ну там недолго, там вообще трошки, обмываю и так само соломой и разбираем. Все, что міг, показав, рассказал. Всем спасибо за внимание. Не забывайте хвостики вверх или вниз. Вот так. Ну а то уже у нас свет есть. Слава Богу. Живем, все хорошо. Дай Бог, все будет хорошо у каждого из вас.